30 молодих людей з різних куточків України 5 днів ремонтували молодіжний центр у Свейській громаді. Віталій – один з тих, хто відгукнувся на заклик допомогти у відбудові центру. Хлопець родом з міста Маріуполь. Говорить, що йому було не страшно їхати в прикордонне селище. Ще під час блокади з другом хотіли ще тоді, коли знаходився в блокаді, розгрібати завал. Робота не важка, це в основному шпаклювання та фарбування. Без вагань погодився на подорож у СВСУ і полтавчанин Дмитро. Хлопець говорить, що розуміє необхідність відбудови країни і радий брати в цьому участь. Небезпека скрізь. Ну да, вона тут трохи більша. Да, я не боявся, тому що в мене батько сам воює. Якщо він не боїться, чому мені боятися? Я спускаюся в укриття, як і потрібно, тому дотримуюся всіх правил безпеки. Вікторія приїхала з Дніпра. За 5 днів роботи дівчина опанувала багато будівельних навичок. Спробувала себе у різних фронтах роботи. Перший день я шпаклювала, це було цікаво. У мене вже були якісь навички шпаклювки, тому це для мене було не дуже складно. Потім у другий день я фарбувала і до сьогоднішнього дня. А сьогодні останній день. І оббиваю стіни в спортзалі. За словами координаторки проєкту Юлії Гукаленко, до СВСУ приїхали волонтери з 7 областей України. Організатори надали їм будівельні матеріали, а ті власними силами провели ремонт у приміщенні місцевого молодіжного центру. З'їхалося 30 молодих осіб віком від 18 до 35 років. 20 учасників – це з усієї України. Це в нас Київська, Херсонська, Запорізька, Полтавська, Дніпропетровська, Житомирська, Вінницька і Сумська області беруть участь. Протягом цих всіх 5 днів ми займалися відновленням молодіжного центру «Старт» Свейського центру культури і дозвілля. Чи вдалося? Мабуть, що так. Адже кожен спробував себе в новій ролі. Хтось штукатурив, хтось клеїв сітку, хтось фарбував. Заступник селищного голови СВСУ Роман Лукаш також працював разом з молоддю. Чоловік говорить, що про молодіжний простір СВСУ мріяли останні 2 роки. Завдяки проєкту мрію вдалося втілити в життя. Ми відбудовуємо простір для молоді. Ми вчора стали підраховувати кількість зробленої роботи. І лише в одному коридорі біля 200 квадратних метрів було вже поштукатурено, буде пошпакльовано і пофарбовано тільки стін. Якщо взяти до уваги ще приміщення безпосередньо молодіжного центру, то це ще буде більше. Також за допомогою ГО «Простірів наших можливостей» також буде устатковано і меблями, і іншими там дуже цікавими речами. За словами Юлії Гукаленко, наступний такий обмін відбудеться в Ямполі, де волонтери мають намір відремонтувати укриття центру дозвілля. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.